На лінійці – мама, тато, дружина, син загиблого Анатолія Хроненка. Та військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Право відкрити меморіальну дошку надали учням школи. Анатолій Хроненко 20 років працював на підприємстві «Миколаївські газові мережі». У серпні 2014 року добровольцем був мобілізований до 79-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України. 28 вересня того ж року загинув. В БТРі. БТР їхав. У бронетранспортері. Бронетранспортер їхав в Донецький аеропорт, як нам сказали. Підбили. ДНК ми довго чекали. 3 місяці. ДНК довго чекали 3 місяці. Меморіальну дошку встановили на школі, де навчався Анатолій Хроненко. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.